Головне управління ДСНС у Дніпропетровській області закликає громадян не палити сухості. Тільки за минулу добу в регіоні в природних екосистемах сталося 50 пожеж, які охопили площу 40 гектарів. Переважна причина загорянь людський фактор. Дорослі палять бур'яни та сміття на присадибних ділянках, діти граються сірниками та запальничками, а відтак горить сухостій у бабіч доріг і на пустирищах. Інколи наслідки трагічні. Через спеку, яка тримається в регіоні досить довго, трава швидко сохне і спалахує від найменшої іскри. Також слід пам'ятати, що під час горіння сухостою у повітря виділяється багато небезпечних речовин, які отруюють навколишнє середовище. Боротьба із вогнем потребує величезних коштів та людського ресурсу. І з початку року виникло 5460 тисяч пожеж у Кам'янському, у Павлограді, у Криничанському, Циричанському, Межівському районах. Смертельне ДТП на Дніпропетровщині. Троє людей загинули.